Добрий вечір. Наша гостєва студія. Сьогодні тут наш мер Юрій Фомічев не зміг бути у п'ятницю, зате, як обіцяв, у вівторок. Юрій Кирилович, є питання, є бажання відповідати? Добрий вечір, Славутич. Завжди готові давати відповіді. Дякую за вашу активність. Продовжуємо працювати. Будь ласка, готовий слухати. Чи була зустріч «Чернігівобленерго», тому що половина запитань – де графік відключення і підключення електроенергії, чому одні і ті ж самі квартали вимикаються, що це за безпредел, ну і так далі, тут перечисляється, які виключаються. Можу казати, що в мене теж виключають, мер, у вас? Ну, мабуть, з ключової відповіді почну, бо мені здається, частину славутичан хвилює найбільше саме це. В мене виключають електроенергію. Ви удовлетворили. Навіть сьогодні світлину про це виставив, що з ліхтарем працюю, запаслись газовою плиткою, гріємо дитині, готуємо їжу. Всі ми в однакових умовах. Зустріч з обленерго була. Ви бачите, я думаю, багато хто регулярно публікації саме «Чернігівобленерго», тому що ця ситуація не лише по Славутичі, вона така сама по Чернігову, по інших містах Чернігівщини, які є на обслуговуванні «Чернігівобленерго» як розподільчої компанії, яка займається розподілом електроенергії. Ситуація така, що ми збільшили кількість черг, відповідно змогли зробити більше ротацій, заміни однієї лінії відключеної на іншу лінію відключеної. І сьогодні вийшли спільними зусиллями на те, що не більше 4 годин. Оце ключове, що ми з вами минулого разу говорили. Тому що 9 часов – це неможливо. Щоб ми розуміли, що якщо в мене відключили, то це максимум. В цій поточній ситуації – це 4 години. Але ми бачимо понеділок, 55 Х-101, плюс дрони, все летить. Дякуємо нашим Збройним силам і ППО, які переважно більшість збили. Це, мені здається, взагалі нереально. Той відсоток, який ми маємо сьогодні влучань, але частина з них долетіла до інфраструктури, і ми знову маємо виклики для енергетичної сфери. Тому 4 години сьогодні зафіксовано, і це добре. Погано те, що ми не можемо ще прогнозувати, якісь впроваджувати графіки. Ще раз повторюю, не може обленерго це зробити самостійно, тому що вони отримують команду від Укренерго, і ця команда не є прогнозованою. Вони її отримують в певний проміжок часу. Таку кількість мегаватт треба відключити, зекономити, відрізати. Вони це роблять. Але дивляться на свої черги, які в них тепер є, і змінюють ротацію, роблять через 4 години, не більше. Інколи це 3 години, інколи 2 години. Але плюс-мінус всі в однакових умовах. Для ще більшої справедливості, бо мені здається, що це найбільше хвилює славутичан. От, там в містах, де відключають повністю, як приклад Вишгород вчора. Вишгород вчора був відключений від електроживлення на достатньо тривалий період. І сьогодні ще не все гаразд, але сподіваюся, що ці чародії з електромереж, з Укренерго, з ДТЕКу все зроблять. Сьогодні мав зустріч, до речі, з представниками цієї громади, не буду називати їх по безпековим причинам, то вони так і сказали. В нас відключали регулярно на 4 години, потім перерва, знову на 4 години, і ми дуже скаржились. Не треба гнівати Бога, бо то було дуже комфортно. Тому, друзі, сьогодні ми маємо графік на 4 години. Він не прогнозований і не може бути прогнозованим по технічним причинам. І ми маємо підлаштувати своє життя саме під такі умови. Під такі умови. Не буду нагадувати зайвий раз, що треба запастись, що треба закупити, як треба спланувати свій день, але вже це сьогодні розуміємо. Життя нагадує, зараз життя нагадує. Життя нагадує, так, справді. І не треба очікувати, що далі буде легше. Не буде легше. Зима попереду, ворог той самий, і методи боротьби у нього не зміняться. Не зміняться. Тут важливіше проговорити ще про одну річ. І вона чітко прослідковується останнім часом. Це бажання ж не лише знищити нашу інфраструктуру, щоб ми витрачали свої кошти, щоб нам було важко, а ще й бажання розхитати наше суспільство, щоб ми звертали більше увагу на тили і забували про фронт, що там треба допомога, там наші військові, там ключова роль. І я бачу, як сьогодні повилазили всі ті, хто сидів і мовчав довгий час, всі ці 8 місяців повномасштабного вторгнення. А сьогодні вони з'явились на екрані. Хтось відосики записує, хтось підписи збирає. А давайте проведемо громадські слухання, а ми тут зобов'язані, а в чому влада не робить. І це розхитування пішло. Тому ми маємо свій фронт
в тилу фронт суспільства тримати. Тримати всі разом, розуміючи, що нас намагаються залякати, розхитати. Тому що, ще раз повторюю, мета не просто знищити фізично технічні речі. Позбавити нас доступу до електроенергії. Заставити нас виїхати в Європу, щоб там знову була міграційна криза. Ми цього не робимо, і я дякую всім українцям. Заставити нас розхитувати суспільство, вимагати від влади зробити щось, бо нам не комфортно. Особливо з малими дітьми. Так, мені неприємно, коли в мене постійно відключають електроенергію. Але ми маємо розуміти, що ключова задача – це наш фронт, це наша передова, а ми тримаємо тут свій фронт, суспільство в тилу. Дякуємо Збройним силам за те, що маємо ці можливості. Оце маємо ми зрозуміти. Тому що ми піддаємося цьому впливу. Ну, це відверто так. Ми намагаємось шукати винного серед себе. Винний один. І він на півночі. І він за межами України. Це наш ворог. Той, який нищить нашу інфраструктуру. Це точно не наші енергетики, які сьогодні на рівні неможливого рятують нашу інфраструктуру і дають нам електроенергію. Це наші військові, які тримають фронт і дають можливість працювати енергетикам. Це точно не вороги. Це точно ті, хто рятують країну. Ворог – тільки той, хто розбомблює її. Оце треба усвідомити і навколо цього будувати своє життя. По-іншому не буде. По-іншому ми просто програємо. Коли ми почнемо чвари між собою, а в кого більше годин електроенергії, а в кого менше, а в кого тепліше, в кого холодніше, нам важко. Комусь важче, хтось має більш комфортні умови. Але це точно не має стати підставою для того, щоб ми чварились і чубились між собою і звинувачили один одного. Тому що звинувачення мають бути адресовані лише ворогу, лише фронт, лише наші збройні сили. Це ключове, що ми сьогодні маємо розуміти. Треба набратися терпіння. Ми маємо бути згуртовані, і тоді точно ми переможемо. Ми робимо точно все можливе і неможливе. Звичайно, ми звернулися у всі інстанції. Бо задають питання, а чому Славутич, який на електроплитах, відключають взагалі, як готувати їжу? Так, це важко. Як і всі, так. Це важко. Хтось має газ в інших містах. Да, в них є запас. І можливість приготувати їжу. Ми можемо купити ці плити, але їх треба купити, витратити кошти, призвичаєтесь до них. Але давайте з іншого боку подивимося. Коли лягає система, то кого треба відключити? Та того, хто найбільше споживає. Коли ми кажемо, відключіть нагрівальні прилади, не лампочку, а прилад нагрівальний, чайничок відключи, бо він споживає найбільше. Так само і Славутич, оцей чайничок. Бо коли нас відключаєш, то і відчуття балансу стає набагато ефективніше. Тому тут дуже важко. Так, ми звернулися в цій інстанції, ще раз це повторюю, про те, щоб найменше відключали саме міста, які з електроплитами, які не можуть приготувати. Ми не можемо приготувати їжу в дитячих садочках нашим дітям, в школах після відновлення, після канікул, коли вони туди повернуться. Але ми всі маємо розуміти, що ворог не всередині країни. Ворог точно зовні. Бо всередині країни сьогодні всі намагаються зробити все можливе і неможливе для того, щоб стабілізувати, нормалізувати, наскільки це можливо, наше життя. Тому і наше відношення між собою має бути дуже взаємоповажливе. Дуже взаємоповажливе і з терпінням, і з розумінням, що все ми робимо єдине заради перемоги. Ну, є претензії до бізнесменів. Наприклад, у Тбілісському кварталі кулінарія, у них світло не вимикається. Але чому? Хазяїн цього закладу не відключає світло у кулінарії, адже там продають і пиво, і квас, і працюють до 21 години. Світло горить на сходинках, та ще такий стратегічний об'єкт, що його не можна виключити. Чи він якимись благами користується? Він повинен відключати так же, як і ми. Те, що підпорядковується муніципальній владі, місцевій владі, я своїм розпорядженням зменшив максимально роботу всіх закладів, в тому числі закладів освіти, культури, заняття спортом. Це некомфортно, бо ми звикли, що ввечері можна сходити до спортзалу. Сьогодні ми не вмикаємо електроприлади в наших спортзалах. Що стосується комерційної діяльності, то в четвер заплановано засідання комісії надзвичайних ситуацій, а тільки вона може прийняти рішення заборонюючого характеру. Я можу рекомендувати, як міський голова, але це буде лише рекомендація. Я про це з екранів ваших телевізорів постійно кажу, в соціальних мережах, на всіх зібраннях.
В четвер ми проведемо засідання комісії і будемо приймати рішення про обмеження роботи певної категорії закладів в часи пік. Ну, скоріш за все, з 18-ї години, щоб до 17-ї працюємо, то 18-ї був час відвідати ці заклади, в основному це сфера послуг. Зрозуміло, що ми залишимо заклади продовольчі. Продовольчі магазини мають працювати. Ми з великою ймовірністю залишимо заклади громадського харчування, тому що тут взагалі нелогічно. Вдень ми всі працюємо, в кав'ярні не ходимо, ввечері заборонили, вночі комендантська година, тоді їх треба просто закрити. Тому цю категорію ми, скоріш за все, будемо залишати, але з певними обмеженнями по витратам. Ми будемо спонукати тих, хто використовує великі потужності для свого обладнання, ну, наприклад, пікарні, перейти на нічний режим випікання своєї продукції, тобто з 23 до 6 ранку. Упорядкуємо всю цю історію. Якщо будете після цього помічати, що хтось не виконує це рішення комісії, повідомляйте про це, і Національна поліція буде відповідним чином реагувати. Ми всі маємо бути єдині, ми всі маємо бути згуртовані і консолідовані. І справді сьогодні включати вивіски, реклами і все таке інше – немає жодного сенсу, тим більше в Славутищі, де всі і так все знають. Що вже рекламувати? Ми вже до всіх звикли, до всіх призвичаїлись. Ну, а якщо гості приїдуть, ми їм обов'язково підкажемо. Тому на це відреагуємо обов'язково і наведемо в цьому лад. І це, мабуть, касається і Славмеда, тому що тут пишуть, чому я повинен виключати бойлер та кондиціонер, а у цей час, вибачте, вивіску Славмеда, освічено двома прожекторами, ми можемо побачити з космосу. Після нашого ефіру беру під свій контроль, особисто зателефоную керівництву Славмеду і попрошу вимкнути цю вивіску. Можливо, вони просто цього не зрозуміли, що вона в них світиться і щонайменше психологічно дратує. Навіть якщо ми кажемо про декілька ват LED-освітлення, все одно це важливо. Важливий кожен ват. Важливий кожен ват, щоб ми стабілізували систему, щоб ми вирівняли її. І ті населені пункти, які сьогодні взагалі без електроенергії, врешті-решт її отримали. І Славутище відключався набагато менше разів і на менш триваліший період, бо в нас електроплити, бо нам треба готувати їжу. Ми запустили опалення, це означає, що все, стоп обігрівачам. Там, де з опаленням все в порядку, стоп обігрівачам. Ми дали гарячу воду, це означає стоп бойлери. Закликаю всіх славутичан, тих, хто сидить до цього часу на бойлерах, маючи гарячу воду. Ну, припиніть це робити. Ви сьогодні працюєте на ворога. Так само, як мешканці котеджів, яким, скоріш за все, вигідніше користуватись електрокотлами. Перейдіть на центральне опалення. Якщо у вас немає твердопаленого котла, перейдіть на центральне опалення. Це сьогодні збереже енергію для всієї країни, і це важливо. Це важливо взяти на себе відповідальність. Чи можна робити об'яву відділу по роботі з населенням міста, контакт-центр, коли не працюють магазини і за відсутності електроенергії, а також почта? Скоріш за все, пошта працює завжди, тому що вона з вузлом зв'язку. Ми проінспектуємо, це не має мати на неї відображення, тому що ми намагались саме так обладнати наші мережі. Ми зробимо по-іншому трошки. Ми вже розуміємо, хто на якій лінії сидить. Ми назвемо ці лінії по номерам, який номер лінії. І ви всі будете розуміти, що якщо ця лінія відключена, то ці магазини, дамо інформацію про це в табличній формі, але кожен раз перераховувати магазини, які працюють, які не працюють, ми будемо повідомляти. Така лінія не працює. Хочеш зрозуміти, чи працює твій магазин, який ти хочеш відвідати, подивись, чи він до цієї лінії відноситься чи ні. От треба таку двохступеневу систему інформування для себе зрозуміти. Ми будемо повідомляти, що відключено в місті, в соціальних мережах, в наших вайбер-групах, вони найбільш чисельні. Але конкретні магазини перераховувати, це буде недоречним. Тим більше в цей період пуску опалення, гарячої води, багато дзвінків, багато скарг, що не можуть дотелефонуватись. Ну, в нас немає штату такого великого працівників, які б могли б забезпечити цю роботу ще якісніше. Найбільш зручніше, мені здається, користуватись багатоканальним номером телефону 0800, по ньому набирати, там фіксується ваш номер, тоді вам перетелефонують обов'язково. А навантажувати ще дівчат, щоб вони в контакт-центрі розписували кожний магазин, ми не будемо.
І ще одне побажання, якщо ви знаєте, що магазин працює, є такі магазини, які обслуговують населення, то майте на увазі, у них не будуть працювати ваші картки, тому маєте налічний розклад. Да, дякую за це. Справді, коли в нас немає стабільного електропостачання, деякі оператори інтернету, провайдер інтернету, не можуть забезпечити по розумним, зрозумілим причинам, тому враховуйте це сьогодні в кишені. Треба мати трошки готівки. Треба мати трошки готівки, тому що не завжди ти зможеш скористатись банківською картою. Це знову ж нові умови нашого життя. До них треба пристосуватись. Це треба перетерпіти і пережити до нашої перемоги. Далі все відбудуємо, все відпрацюємо. І ті, хто був за кордоном або й зараз знаходяться за кордоном, відзначають саме роботу нашої банківської системи, там Приват24 і інші додатки, наскільки вони зручні, наскільки цього не вистачає в інших країнах. А про дію я взагалі мовчу. Тому 100% все відбудуємо, все відновимо. Сьогодні треба це враховувати. В кишеню поклав 2-3 сотні гривень, щоб вони були, і можеш відвідувати магазин, якщо він працює навіть при свічках. Ну, така романтика сьогоднішнього життя. А де в Славутичі можна заправляти газові балони для приготування їжі? На заправках, де є газові заправки, а мені здається, вони всі в нас обладнані АЗС, наші бензинові, обладнані газовими, там заправляють, ви можете це зробити. Чи може наша влада організувати міста для школярів та студентів, які при відключенні світла можуть безплатно користуватися Wi-Fi, наприклад, як раніше було в кіноконцертному комплексі? Займаємось цим активно. Мав декілька дзвіночків таких, що студенти, які займаються, зазвичай вони з ноутбуками, але інтернету немає. Інтернету немає, пропало освітлення, пропала електроенергія, провайдер не може надати цю послугу. Ми організовуємо таку локацію на базі будинку культури. Чому там? Тому що там є сонячна електростанція. І зараз ми чекаємо обладнання, яке має з дня на день приїхати до Славутича, щоб дати можливість брати цю електроенергію локально і пункт зарядок робити, якщо комусь треба. А в майбутньому навіть там плани є такі, щоб був пункт гарячої води, кипяточку і електроплит для приготування, якщо комусь треба прийти приготувати. Але на першому етапі це буде каворкінг для студентів. І ми направили запит на Starlink, щоб там був взагалі незалежний інтернет. Там є дві лінії вже інтернету незалежних, але якщо вони обидві не будуть працювати, то ми хочемо, щоб там був ще й Starlink. На цьому етапі дві лінії вже готові, чекаємо обладнання, щоб була електроенергія. Бо без електроенергії, на жаль, ні одна, ні інша лінія працювати не може, роутер не має заживити на чому. Сподіваюся, що найближчими днями це питання буде реалізовано. І зарядка гаджетів відмітили, теж було б гарно. В Києві таке вже є, по деяким районам, де виключається світло, заряджають гаджети безкоштовно. Ми це проходили в березні, коли в нас було відключення електроенергії. Здається, на 5-ту добу ми налагодили зарядку біля люксу, біля ДК. Ми до цього повертаємось, але повертаємось не в тимчасовому режимі, а в режимі вже нормального обладнання для того, щоб цю електроенергію брати для власного споживання. І знаходимо механізм юридичний, як цю електроенергію забирати для власного споживання, наприклад, на люксі в тому числі. Тому що там підприємці страждають, і ми їх, на жаль, не можемо пересадити, перепідключити на лінію, яка б не відключалась. Вони в будь-якому разі будуть або в один, або в інший період відключатись. А сонячна станція може давати цю енергію в день і мати стабільну напругу для того, щоб надавати послуги. І ще одне болюче питання – опалення. Не завжди, не всюди воно є. От Паризьке 11, 6 під'їзд, дзвонив тільки що буквально час назад. В двохкімнатних квартирах не все підключено. Що робиться з опаленням? Я розумію, це тяжко, але що можу казати людям? Бо я дзвонив і кажуть, заявок більш… Дуже багато заявок. Вчора ми проводили нараду з нашими компаніями, які займаються пуском тепла, з комунальними підприємствами, є проблеми. Справді є проблеми цього року, вони не настільки критичні, які бували інколи, а я безпосередньо займався колись цією справою. Були роки, коли ми двічі пускали опалення, тому що так важко воно запускалось. Проблем декілька, одна з них, на мій погляд, як завжди, те, що ми хочемо зробити краще. І ми випереджаємо графік, бо хочеться людям швидше дати це тепло до вихідних днів, щоб вони вже були з опаленням.
Це одне, а найголовніше, ви абсолютно праві, це наявність персоналу. Сьогодні персоналу не вистачає, критично не вистачає персоналу. Деякі хлопці в Збройних силах України, вони мобілізовані. Хвороба нікуди не поділась. А ми маємо нових спеціалістів, які не бачили цих підвалів, можливо, раніше, і їм треба до цього призвичаїтись. Тому проблем справді багато. Я вибачаюсь перед тим, хто ще не отримав опалення, або воно постійно кудись зникає. Справді, лічильник все одно покаже на весь будинок кількість гіокалорій і буде поділено на квадратні метри. І тут і той, в кого воно було, і той, в кого в певних кімнатах або в квартирах не було опалення, будуть платити пропорційно. Так система працює. Ми нічого в цьому не змінимо. Старт опалювального сезону, він завжди такий непростий. Але завдання до кінця цього тижня, щоб ми всі критичні моменти ліквідували, і, можливо, залишаться якісь одиничні речі, тому що є проблема цього року пуску опалення, ще й відсутність людей. А в деяких квартирах перекриті байпаси, перекриті стояки, і ми не можемо спустити працювати. Воду, да. Не тільки спустити, вона просто не циркулює, тому що кран перекритий. А людини немає в місті, трасу, просто немає в місті. І такі випадки є. Тому що все контролюємо, все налагодимо, терпіння нам. І як тільки у вас з'являється опалення, нагадую, калорифер, обігрівач ми прибираємо, бо в нас вже буде тепло. Можу підключати спеціалістів з Чернігова чи з інших міст, якщо є така можливість? Там ситуація набагато простіша. Наші фахівці переконують, що за цей тиждень вони впораються, всі проблемні моменти, і Поліський, і Добринінський, і Чернігівський, все знаємо. Все знаємо, все зафіксовано, кругом працюють цілодобово, ніхто не йде на перерви, відпочинки, вихідні, немає вихідних. Поки ми не запустимо опалення якісно, вихідних немає. Гарячу воду поки ще тримаємо. Я нагадую, що ми обіцяли її в жовтні місяці, що вона буде, вже листопад. Поки ми бачимо в цьому температурному режимі, що у нас достатньо газу на цей період, як буде далі, будемо інформувати. Завтра буде похолодання. На жаль, да. І ми всі хочемо, щоб ця зима була дуже швидкою, дуже теплою і пройшла дуже непомітно для нас. Але треба готуватись до важких часів і точно легко не буде. А що у нас з гуманітаркою? Чи все з'їли миш? Несподіване запитання. Та нормальне запитання. Ми маємо продуктові набори, ми їх роздаємо внутрішньо переміщеним особам, які під'їжджають до Славутича, і цей процес продовжується. Тільки в лікарні ми маємо вже більше 20 людей, які постійно проживають на цій локації. Це означає, що житло в місті фактично вже вичерпало себе щодо оренди. Є продаж, але купувати не всі можуть і не всі хочуть. Тому лікарня працює як центр ВПО. Цим людям, які приїздять, ми видаємо пакети. Ті продукти, термін використання яких закінчується, ми так само видаємо або внутрішньопереміщеним особам, або людям з інвалідністю, тобто найменш захищеним категоріям населення. Якщо ми кажемо про все місто, шановні друзі, у нас працюють магазини, у нас працює економіка, ми маємо її підтримувати. І в нас немає такої можливості не в Славутичі, не в країні, щоб всіх забезпечити безкоштовними продуктовими наборами для постійного їх використання кожен день. Це неможливо. Ми маємо певний запас продуктів в наших матеріальних резервах на випадок, якщо знову потрапимо в непросту ситуацію ізоляції і треба буде людям допомагати. На певний період в нас запас є. Ще раз повторюю, той термін придатності, який вичерпується, ми роздаємо ці продукти незахищеним категоріям населення або внутрішньопереміщеним особам. І так само, коли у нас з'являється пропозиція благодійної допомоги продуктових наборів, ми не відмовляємось, забираємо її, складуємо і так само по цьому алгоритму працюємо далі. Можу повідомити про те, що запаси муки, які в нас залишались на кінець нашої окупації, вже після деокупації, ми домовились з супермаркетами, які займаються випічкою, що вони взяли собі на зберігання цю муку з метою її обміну постійно. Її не можна зберігати довготривалий час, вона зіпсується. Вони її використовують, але завжди мають на залишку ту кількість, яку ми їм передали. Тому і мука в нас є, і запаси продовольства є, але використовуватись вони будуть в надзвичайній ситуації. Сьогодні вони використовуються лише от в такому алгоритмі, як я сказав, для внутрішньопереміщених осіб або людей, які мають складні життєві умови. Стало тепліше і почались чутки.
деякі люди, фінансово незалежні, поробили скважини біля котеджів або дач. Може і словити, що потрібно скважини робити. В зв'язку з тим, що рашисти розбивають інфраструктуру, то місто може залишитись без води. Якщо так, то чому не можна зробити в самому місті по кварталам, ну, якісь скважини чи там колонки? Дивіться, дуже важко знищити безпосередню інфраструктуру водоканалу. Набагато простіше знищити інфраструктуру енергозабезпечення. Тому що розбили трансформатор, він добряче палає, тому що там трансформаторне мастило, воно гарно горить, і знищили постачання електроенергії. Звісно, насоси без електроенергії працювати не будуть. Але в нас є друге джерело нашої енергії – це газова когенерація, якою ми користувались в березні місяці. І нагадаю, що вода у нас в наших помешканнях була і тепло було. Ми закупили великий генератор, який буде дозволяти нам працювати навіть без когенерації, але вже на дизельному паливі. Закупили дизель, він є в наявності, в натуральному вигляді, як кажуть, наливом безпосередньо на водоканалі. Тобто ми йдемо по стратегії, нам максимально треба забезпечити енергію водоканал. Тому що знищити інфраструктуру водоканалу, ну, труби розбивати в землі – це важко. Розбивати скважини, яких в нас достатня кількість, так само в землі – це важко, це практично нереально зробити, ну або ковровими бомбардуваннями. Якщо ми кажемо про скважини в місті, так само ми провели перемовини з тими фінансово незалежними словутичанами, які собі дозволили скважини в котеджній забудові, і домовились, що в разі крайньої необхідності, якщо справді складеться так, що нам треба буде ця вода з їх скважин, ми беремо генератори, які в нас є, знову ж таки, в резерві спальним заготовленим, під'їжджаємо, включаємо і заливаємо відповідні ємності або роздаємо людям, якщо така ситуація трапиться. Тому насвердлити ще скважин по кварталам, сенсу в цьому великого я не бачу, бо це і витрати, і їх утримання, і знову ж їх енергозабезпечення. Ми розуміємо, що ці скважини також без генераторів працювати не будуть. Тому ми зробили акцент на енергозабезпеченні водоканалу і централізованому постачанні води. Тому що ми можемо уявити навіть 5 скважин на 20 з гаком тисяч населення, накачати води, черги будуть неймовірні. Тим більш взиму ми з цим не впораємося, таким алгоритмом дій. А забезпечити централізовано по мережі, це ми маємо зробити. Для цього ми і працюємо, і купуємо відповідне обладнання. Тому знаю про ці ідеї, знаю про ці пропозиції. Як альтернативу ми домовились з котежниками, в яких є скважини, які готові надавати їх в користування в разі крайньої необхідності для міста. Всі запитання, якщо будуть запитання, зустріч у п'ятницю, якщо ні, у вівторок. Дякуємо за відповіді. До побачення. Дякую вам, словутичани. Нагадую про все необхідне, що ми маємо робити в сьогоднішньому нашому житті, а найголовніше – вірити в нашу перемогу, вірити в наші Збройні Сили і долучатись до нашої перемоги, тому що я бачу, активність наша впала абсолютно об'єктивно, впала, ми менше донатимо на Збройні Сили, ми втомились від цього, нам не вистачає ресурсів для власних потреб, але нагадую, найпростіша наша акція – один день відпрацюй на Збройні Сили України. Один день в місяць, тому що я знаю, що дехто написав заяву один раз, сказав, ну я один день відпрацював. Це дуже добре, і я дякую кожному, хто перерахував кошти. Ви можете ознайомитися з звітом на сайті фонду. Всі до копійки кошти направляються виключно для хлопців на передову. Сьогодні ми проплатили аванс на теплий одяг, але нам треба ще рівно два рази по стільки, тобто 80 тисяч ми прорахували, ще 160 тисяч як мінімум треба буде, щоб забезпечити хоч частково теплим одягом всіх наших хлопців, які сьогодні на передовій. Долучайтесь до цієї акції, це дуже просто відчувати свою причетність до нашої допомоги, до нашої перемоги в цій війні. Один день на Збройні Сили, на наш фонд Славутиський, будь ласка, перераховуйте, закликаю вас до цього. І ще раз дякую всім славутичанам за вашу позицію, за вашу відданість місту і державі. Не піддавайтесь на провокації, на розхитування суспільства, що нам важко, що треба все завершувати. Наша перемога – це єдиний шанс для того, щоб все у нас було добре. Все інше – це обман і це точно на руку ворогу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, і все буде Україна. Дякую. Дякую вам за відповіді. До побачення.